Антологія всеукраїнського конкурсу малої прози імені Івана Чендея побачила світ. У збірку війшли півсотні творів переможців впродовж існування конкурсу, а це 5 років і тисячі літераторів. Раз ми пообіцяли, ми повинні це зробити. І ми таки, буквально от це в перші місяці війни, ця книжка пішла в друк. Ми читали, ну, проредагували там. Я сама собі заздрила через те, що я була першою читачкою цієї антології. Тому що одна справа, коли там, ну, певного року, 12 там творів, ну, 10-12 творів переможців. І вже якось до 5-го року після початку десь ті емоції, вони трохи пригасли, вже і враження від тих творів трохи пригасли. І тут, коли я їх всі 50 відразу там вичитувала, я зрозуміла, що в нас вийшла дуже гарна книжка. Поки Чендей-фест на паузі через війну, організатори вирішили видати антологію, яку презентували в Ужгороді напередодні 101-ї річниці з дня народження шевченківського лауреата, відомого письменника та громадського діяча Івана Чендея. Цією книжкою, от яку я тримаю в руках, Закарпаття себе підіймає і Ужгород себе підіймає, ну, на таку серйозну висоту. Коли ми задумовували цей конкурс, його започатковували, ми, звичайно, навіть не думали про такий результат, про те, що конкурс буде аж настільки успішним. Успіх цього конкурсу я пов'язую з тим, що він анонімний. Плюс не тільки в тому, що члени журі не знають, який твір вони оцінюють тільки текст, а й в тому, що в ньому можуть участь взяти всі. Знакова подія і на культурній мапі загалом України. Тому що Іван Чендей – це не тільки візитівка Закарпаття. Іван Чендей – це один із тих письменників української літератури, який є гордістю нашого українського справжнього високого художнього слова. Упродовж багатьох років я досліджую, упорядковую архів Івана Чендея, який надзвичайно унікальний, багатий. Серед лауреатів із Закарпатці – Олеся Маркович, Ірися Ликович, Василь Малишка, Неля Остапів, Василь Горват. Представлено практично усі регіони України. Відбір був надзвичайно жорсткий. Це приблизно із 1000 претендентів. Ми відібрали, які за 5 років подавали свої твори. Журі працювало як гірничо-збагачувальний комбінат. Ми відкидали усе менш цінне і залишили тільки збагачену таку породу, ці 52 тексти. Надзвичайно різні. Показує усю сучасну літературну карту України, де щось цікаве відб'ється, воно потрапило сюди. Надзвичайно цікаво також за жанровим і тематичним різноманіттям усе оце громаддя, усі ці оповідання. Я би виділив кілька тем, які найактивніше тут представлені серед цих оповідань. Про життя та смерть, вибір, переосмислення, взаємини між поколіннями, передача досвіду, пристрасті, подорожі. Такі теми домінують у антології. Увійшли у збірку й оповідання на воєнну тематику. Знайдете 5 творів на військову тематику, яку ми навіть так десь трохи не пам'ятаю, це таке, було таке роздратування у деяких членів журі, що, блін, спекулюють на війні, щось таке. А вони просто дивилися в майбутнє, вони бачили це майбутнє. І зараз ці 5 творів тут. Я дуже радий, що ми є теж тими, хто їх намили з того, тої руди, намили ці перли, оці золоті іскринки. Робимо добру справу, читаючи добру літературу. Під таким гаслом працює проект. Ідею підхопили і на Закарпатті. Усі кошти, отримані з продажу книжку, передали на благодійність. Андрій Любка купує машини, всі це знають, він волонтерить. І от фактично всі кошти від цієї антології, вони були спрямовані на покупку там автомобілів для ЗСУ. І прозвучала така фраза, що допомагайте, наближаємо перемогу, читаючи хорошу літературу. Тут справді хороша література, вартісна, якісна, саме така література, саме такі твори, які, ну, напевно, сьогодні нам потрібні. Видали антологію накладом у 200 примірників завдяки Міжнародному благодійному фонду імені Івана Чендея в Ужгородському видавництві «Рік У».